Одна зі свобод собак – реалізація природної поведінки. Достатній вигул, ігри та навіть полювання. Як правило, вони реалізують цю свободу через гру. Бігають за м'ячиком чи паличкою, розшукують заховані ласощі, стрибають за пулером. Часом трапляється так, що під час подібних ігор пес може травмуватись. Наприклад, отримати забій. Давайте запитаємо власників хвостатих, що вони роблять у подібних ситуаціях. В нас це вже не перша собака, тож для нас одразу зрозуміло. Якщо собака кульгає і не має жодних очевидних ушкоджень, то скоріш за все воно мине. Якщо ж будуть якісь припухлості, негайно звернемось до ветеринара. В мене вже було, що він отримав забій. Дуже швидко біг і вдарився лапою об пінь. Почав кульгати, і я одразу звернулась до ветлікаря. Справді, треба обов'язково звертатись до ветеринара, бо у таких випадках тільки спеціаліст може визначити ступінь травмування. Бувають такі випадки, коли сьогодні впав з 5-го поверху, у нас таке було, власники вийшли, тваринка йде. Ну, наче все гаразд, все добре, клініка не потрібна. Через 2-3 дні щось тваринки не дуже добре, щось не їсть, щось не те. Приходить до клініки, ми починаємо огляд і знаходимо якусь травму піднебіння. Дуже часто вони падають і під борідком вони травмують дуже сильно об тверду поверхню. Там можуть бути тріщини нижньої щелепи. Інколи буває таке, наче собака ніде не падав, аж раптом починає кульгати. Як правило, такі травми чотирилапі отримують під час гри. Стрибав і невдало приземлився, чи послизнувся на кризі, чи навіть вдома на паркеті. Подібні травми частіше за все проявляються на наступний день. Якщо кульгає, да? Якщо десь щось припухло, буває таке, трошки гралися, ніхто не заскавчав, а на наступний день, да, десь щось припухло. Якщо ви у силах, це повдивитися, так? Знайти зону ураження, якось допомогти тваринці, обробити чи змастити хлоргексидином. А далі вже йти до ветклініки. Там спеціаліст огляне тварину, виявить ступінь травмування та призначить лікування. Якщо це забій м'яких тканин, лікарі зазвичай обходяться курсом уколів, що знімають біль та запалення. Часом додається компрес чи спеціальні мазі. Піклуйтесь про своїх улюбленців та не забувайте про їх головну свободу від травм та хвороб. Пам'ятайте, що цю свободу забезпечуєте саме ви.